На Запорізькій атомній електростанції на період карантину для збереження здоров'я та працездатності персонал станції переведений на особливий режим роботи відпочинку, зазначив її генеральний директор Петро Котін. Виділений оперативний персонал, критичний персонал для роботи станції. Це персонал блочних щитів, це ліцензійний персонал, персонал центрального щита, управління і начальник зміни атомної станції. Виділені вони в окремий режим роботи і побуту. Розміщені вони в профілакторії і в готелі «Скіфський». Також адміністрація станції вжила спеціальні заходи для забезпечення харчування, проведення передзмінного медичного огляду тощо. Тепер тут діє посилений санітарно-гігієнічний та дезінфікаційний режими виробничих та офісних приміщень, харчоблоків, контрольно-пропускних пунктів, а також автотранспорту. На першій і другій прохідних кожному працівнику міряють температуру. Оперативний персонал проходить через окремі турнікети. Всі дотримуються безпечної відстані в 1,5 метри. На додаткову годину збільшується час обіду в їдальні. За кожним столом повинна сидіти лише одна людина. Обстановка на станції. Станція працює стабільно. Робота станції забезпечується надійно, забезпечений також ремонт енергоблоків. Тривають всі роботи на станції, як і має бути при звичайному режимі роботи, за винятком тільки карантинних заходів, тобто дотримуємося правил. З метою забезпечення персоналу станції захисними масками, дільниця з ремонту спецодягу станції розпочала виготовлення ватно-марлевих пов'язок. За словами Петра Котіна, в цеху можуть шити від 500 до 800 масок на день. Тож до наступного понеділка буде готова необхідна кількість масок. На весь персонал, який знаходиться на території станції, будуть готові ці маски. І ці маски такі, як на мені, або схожі. Вони багаторазові, їх можна прати, а потім просувати і вдягати. Ми забезпечимо весь персонал ними і, відповідно, будемо вимагати, аби їх носили. Якщо хтось знаходитиметься на території підприємства без маски, ми будемо розглядати це як порушення трудової дисципліни. Також генеральний директор Запорізької атомної електростанції зазначив, що під особливим контролем знаходяться співробітники, які перебувають у відпустках. На період відпустки їхні перепустки на територію станції блокуються. По закінченню відпустки працівники повинні надати закордонний паспорт, щоб фахівці служби фізичного захисту перевірили, чи здійснювались поїздки за межі України. Якщо закордонних подорожей не було, перепустку розблокують. Якщо ж співробітник перетинав кордон України під час відпустки, йому оформлять режим роботи вдома на наступні 14 днів. Після закінчення цього терміну співробітник проходить скринінг обстеження у здравпункті станції. Маргарита Галіч, новини на Суспільному, Запоріжжя.